Тетенька, а куди ви зібралися? А ну, де ви зібралися, тетенька? Зібралися на прогулянку, зараз поїдемо в Ші, в Брукт-бутік. Мені там кое-що треба по мілочовці, я там бачила канцтовари недорогі. І так просто подивимося, можливо, щось потрібне і недороге собі знайдемо. Ідіть, заховай. Вже їде наш автобус. Дивляться. В цей Брукт-бутік приїхала. Телевизор.
Нічого цікавого ми не знайшли з ній. То лі завоза там ще не було, то лі вже все розібрали, якось так пусто, дуже мало товару. Ну так, теж, за чим я, до речі, приїхала, я це купила. Мені потрібен був дирокол під папір, нам на уроках видають папір. Він з такими дірочками вже, але є ще ті папірці, які б я хотіла теж долучити в папку, і тому потрібен дирокол. От. Ну і там ще потрібні дрібнички якісь купили, приїдемо додому, я вам покажу. Ну, зато просто прогулялися. Зараз ще в норму зайдемо з ній. Бачите, тут продаються в цьому магазинчику і продукти Zyhurb, і БАДи. От. О, сіль моя оця улюблена. Скільки ж воно тут стоїть? 100 крон. На Zyhurb'і вона, ну, звісно, дешевше, але тільки не пам'ятаю, скільки вона там. Бачите? Ну, тут типу еко-товари теж. І багато таких товарів, які і на Zyhurb'і є. Органічне, і БАДи теж є. Протеїн, креатин. О, це мене, до речі, креатин питав. Артем. Апотека. Який, до речі. Я не знаю, що там можна купити в тій апотеці. Це такий тут магазин класний з посудом, але це не для мене поки що, це дуже дорого. Там в такому підвальному приміщенні, там такий магазин господарчих товарів, там що хочеш є. Інсталяція, типу, все розпродано. Бачите, салк, розпродажі, і в папірі манекени повдягали. Фредерік Луїза. Тут магазин косметики такої люксової. І це зараз знижки. Зараз знижки 199, 249. Це Біодерм, а ось і 530 крон, ну щось дорого, 200, ось 199. Це, чого 199 тут написано, а тут 230. Ходили, подивилися змії і нічого не купили. Ми молодці, ми втрималися. Та там акції і 50% знижки, 70% на косметику, на доглядову косметику. Але
все одно дорого, ми вирішили нічого не купувати. Ми зараз в нормал зайдемо. Так, взяли отакий маленький пакетик. У нас у моєї подружки день народження, і мені треба її підкласти туди подаруночок. Ні, це сон, на тебе сапка, ці сон. Ні. Нам з Мією не можна ходити по магазинах. Зайшли в Нормал. Я зайшла в Нормал купити за 10 крон пакетик оцей подарунковий. Ну, думаю, ну, можливо, щось ще куплю якусь. А, мочалка мені потрібна була. Ну і все. І скупилися на 169 крон. Нічого не взяли. Прийдемо додому, я покажу. На солодощі трішки взяла. Все, думаю, треба зупинитися трохи і спробувати хоча б місяць пожити без солодкого. Але дуже складно. Так, треба швиденько переходити дорогу. Автобуси їдуть. Боже, як на дворі гарно. У мене останнім часом виникають проблеми з монетизацією. Бо їх там її і так немає. Щоб ви розуміли, на кожному відео від 2 доларів, навіть є й менше, там долар 70, долар 90, до там 3 з чим-то долара, деяке там 4, до 5 доларів одне відео. Все. Тобто це не сотні і навіть не десятки доларів. І то виникають проблеми. Останнім часом викидає з монетизації, блокується відео із-за порушення авторського права. Хоча я монтую свої відео в програмі, в 2 програмах, в одній монтую. Мені подобаються всі оці склейки, там переходи. А в іншій програмі мені подобається саме музика. І вона там безкоштовна вся. Останнім часом відео крутиться на Ютубі. Тобто воно спочатку перевіряється. Ютуб його перевіряє. Іде перевірка до випуску відео. Перевіряє. Потім порушень немає. Я його викладаю. Ви починаєте дивитися. Сутки проходять. І порушення авторських прав. Вимикається монетизація. А ви розумієте, що якщо часто так буде виникати, то YouTube може взагалі заблокувати мій канал. Тут уже навіть не за гроші, а за те, що взагалі може канал закрити. Я потім розібралася, чому це так трапляється, тому що спочатку автор музики згоден на те, щоб вона була безкоштовною, викладається в додаток для монтажу. А потім згодом проходить час, і він передумав. І він такий, ні, не хочу, все, порушення авторських прав. А вона вже в мене у відео, які зняті там 2-3 місяці назад. І в мене, я пролистала, в мене просто декілька відео, вони заблоковані. Ну і що, я починаю редагувати уже прямо в самому Ютубі. А там 3 варіанти. Або вирізати шматок відео з порушенням прав, або прибирати звуковий ряд із того шматочка відео. А якщо прибирається звуковий ряд, то це не тільки музика,
а і голос, який там, що я розповідаю. Бо іноді ж буває так, що я щось розповідаю, готую, а на задньому фоні грає музика. Ну, щоб воно було вам цікавіше і приємніше дивитися. І коли вирізає Ютуб музику цю, то він вирізає мій голос, а тоді виходить тиша. І взагалі буває, ніякого сенсу тоді немає в тому шматку. Або я можу замінити музику на ютубську. Але все одно, якщо я заміняю, то тоді прибирається ж голос, просто з'являється інша музика, але вже без мого голоса. От, от така історія. Втомилася рука, тому трішки на цю сторону перейду. І так складно, знаєте, і мені так було обідно. Я взагалі, мене так це прямо розпач взяла, що я образилась на той Ютуб і ще й за цього теж не знімала, бо ну, я не знала, який вихід. Я знов накладу музику, Ютуб перевірить, скаже, що немає порушень, а через добу він мені виставив опять порушення авторського права. От. Тому зараз не знаю, зараз або буде взагалі без музики, або буду накладати її тільки на ті шматочки відео, де я не буду розмовляти, а тільки коли там природу показую, що якщо Ютуб заблокує моє відео, то я просто приберу ту музику і вже вставлю, яку мені буде пропонувати Ютуб. Але на самому Ютубі така галіма музика. Тому оте відео, де з хлібом, де по рецепту Хайді я пекла хліб. Всі, хто встиг подивитися в перві сутки, встигли подивитися повне відео. Зараз уже воно вирізане. На початку немає куска відео, всередині немає куска відео і наприкінці немає куска відео. Тобто там, де була музика. І я вам хочу сказати, що я ту музику ставила у відео вже, мабуть, от скільки Ютуб у мене, стільки і ставила, вже рік. От. Так обідно. Є вихід, там є якісь ще програми, але це так складно все. Я і так дуже багато часу витрачаю на монтаж. А якщо я буду ще тією програмою користуватися, вона не на телефоні, вона на ноутбуці тільки. І це мені туди-сюди перекидати, це так незручно. Тому буде, вибачте, або буде взагалі без музики, або музика буде так, на таких, знаєте, самих небезпечних місцях відео, щоб якщо вирізати, то не постраждав сенс відео. От, що хотіла сказати. Йдемо потихеньку, зміюся, і хотіла її пустити, але вона втомилася вже, і тут ці камінці, вони її лапки давлять. І, якщо чесно, я сьогодні, вчора монтувала вам відео, написала там у відео, що до часу, до двох ночі я монтувала його. Сьогодні вранці я повинна була прямо зранку почати прибирати. Але я домонтовувала, переробляла відео до 15 хвилин 12-го ранку я закінчила. Потім ми зібралися з Мією, поїхали в Щі. І зараз оце тільки йду. Зараз, ого, вже 20 хвилин на третю. І тільки зараз будемо прибирати. Отака я хазяйка, понятно? Тома, бардак, Юля гуляє. Ну, так втомилася за тиждень, а? І вчилася, і дома теж щось робиш. Ні, зараз прийдемо, поприбираємо. Покажемо, що ми купили, поприбираємо. Прямо в сніг. Ну, Юда. Це все можна.
Ні, тусу. Це ми прийшли, і я зустріла Хайді. Хайді тут сидить на дворі, гуляє. Ми зупинилися, я їй розповідаю, що ми купили змії. Тьотінька. Так, на. Перший раз Мія далась Хайді сама погладиться, сама підійшла до неї. Отак, все. Перший раз Мія сіла на руки до Хайді. Хайді щаслива. Кушалі і Мія, і Хайді. Ти його кушалі, Мія. Міюся. Ой, кусня, да, зголодніла собачка. Стоїть усьо корм, а вона перчик з огурчиком. Вранці вона яловичини з'їла свіженької, але ну, перемороженої, звісно. А зараз на обід у неї грюнсаки, овочі. Я передумала робити уборку сьогодні. Перенесу її на завтра. Я як зранку не поприбираю все, я потім вже себе не можу заставити. Я ледача до прибирання страшне. Знаєте, в дитинстві мене просто настільки примушували прибирати. І прибирати, я була маленька там в першому класі, а мене заставляли прибирати як дорослу. Тобто, щоб ну, все повністю, хату і пиляку, і поли, і пилісос, і прибирати так чисто і ретельно, як наче я доросла людина. І якщо щось не так, то мати заставляла робити знов уборку. Не перемити отой клаптик полу, там де пиляка залишилася, а повністю, знаєте, як якісь садістські такі були ну, прояви, тобто заново витирати кругом пиляку, мити кругом підлогу і ще пилісосити, розумієте? Воно мене просто настільки отвратило, це прибирання і прасування. Прасування, це просто, це ж я була мала, мені там було там 8-10 років, і я утюжила оті всі речі, здорові, цю уніформу батька, потім цю повністю білизну постільну. От, і я ці дві речі просто терпіти не можу. Зато я обожнюю готувати. Готувати для мене це не робота, це задоволення. От, але все одно роблю то, звісно, все. Зараз я собі доварю нудлю, ту, що вчора варила. До речі, я її вчора так всю і з'їла. Смачна дуже. І посмажу яйця з беконом. І потім буду робити вінегрет. Я вже овочі всі запекла і відварила. Зроблю вінегрет. Квашена капуста в мене є. Тільки я буду робити без горошку. Я замочила квасолю. Зараз її відварю. І зроблю з квасолю. Мені більше подобається з квасолю, ніж з горошком. Зробила вінегрет. Трішки маловато огірка. У мене там залишилося 4 огурчика невеличких. І ну, я більше капусти так додала, смачний. Я ще й Хайді Боже, як пахне. Я ще й Хайді понесла, пригостила. Каже, це вегетаріанська страва. Вона зраділа, так, бо вона м'ясо ж не їсть. Я понесла, кажу, це така традішун українська їжа, салат, два салати таких. Ну, воно навіть це не українське, це таке совдеповське, але все одно. Якби ще зеленим лучком було присипати, але немає в мене. Вона нюхала, каже, так пахне, я розповіла, що тут. Ну, сподіваюся, що їй сподобається. Ось те, що я сьогодні купила в Брукбутіки. Це такий маленький килимочок. Це в ванну кімнату біля душової. У мене не кабіна, а така просто місце душі, де душ. Але зараз не буду, вже завтра поприбираю і покладу.
Потім ось уж диракол купила за 10 крон. Така мильничка за 20 крон. Але в мене тут буде лежати мочалочка для миття посуду. Чашка. Як я можу без чашки вийти? Ви розумієте? От ще 10 крон чашка – це Ікея. Така дуже, дуже зручна для кави. Бо дуже маленькі для кави, для еспресо я дуже рідко п'ю, або каву по-турецьки. А оце саме для кави, для американо. Супер. Також ложка теж ікеївська ложка. У мене просто мало ложок, знаєте. І коли одна якась там, там їх всього в мене три. От. І десь брудна лежить в мийці, а треба ложка. Це оце крона всього. Одна крона. Це 9 центів. Потім, отака маленька за 5 крон, це типу, знаєте, як скринька така маленька. Зараз я відкрию. Бачите? Чик. Я не знаю, для чого, але іноді щось таке дрібненьке треба покласти. Там якісь прикраси в дорогу, ви їдете і там каблучку, сережки, там щось. Або та навіть бади маленьку мені пігулочку покласти там на в обід випити. Прикольний так. І такий ящичок теж за 20 крон. Щось складати, дуже класно. А це ще в нормалі купила. Це ж зайшла за оцим пакетиком для подарунку. Такий блискучий, такий гарненький. Я туди покладу такий крем з ретинолом. Це в моїй однокласниці день народження сьогодні. До речі, треба її привітати ще й сьогодні. Ми вчора її вітали. От, і я їй покладу оцей крем з ретинолом. І шоколадку мою улюблену Ritter Sport з марципаном. Так от. Потім марципан цей купила. Я вже такий купувала, тільки маленький в Рема. Це побільше. Кіткат карамель, кранч карамель. Ну так просто кинуть. Іноді, знаєте, буває так хочеться солоденького щось. І карамельки. Тофу з карамелі, солона карамель. Це якесь печиво, мені цікаво, що це за печиво. І мочалку, це мені потрібна така мочалка, щоб спину хорошо мити. Зараз оце печиво відкрию. Тут 6 печенюшок. Такі печеньки в білому шоколаді. Смачно, типу Орео. Це смачніше. Так, да, дуже смачніше. Угу. Ще на сьогодні, на цьому тижні, в Брукботіку купила таке пухове одіялко. Це для дітей, це дитяче одіялко. За 40 крон для Міюсі. Вона отут лежить. Це купила собачки новеньке одіялко, і вона тут розляглася. Да, Мишуня? Да, Міюся. Міюся отут лежить. Давай, пішли. Ось так ось там Мія лежить. Я отут сидю, монтую відео, а Мія отам лежить. А ще купила теж на цьому тижні, десь в четвер, мабуть. Да. Отаку парку американську. Подивіться. Це її знайшла моя однокласниця Альонка для чоловіка, для свого. Думала, вона чоловіча, а вона жіноча. Він вдягнув і каже, та ні, вона приталена ззаді. Бачите, ззаді. Ззаді приталена. Класна просто. Така вона. І вона майже нова, не ношена. І колір такий, знаєте, тут не передає камера, воно таке сіро-ліловий такий. Ціна 400 крон всього. Вона, я ж кажу, вона нова. Єдине, що
Мені довгий оцей манжет, але я його так закотила на пуху. 400 крон була ціна. Ну, вдягати зараз не буду. Потім якось в якомусь відео я покажу. Просто звичайна парка, але якість просто неймовірна і ціна гарна. Також купила заради Мії. Подивіться, який гарний коврик я купила. Собачки. Що подобається, що він прорезинний отут. І він не скобзається по ламінату. Бо це просто біда. Вона оце як бігає, і оце скобзається. Я застилаю ще ламінат, щоб в неї лапки не скользили. Бо це дуже шкідливо для суглобів, особливо для маленьких пород собак. І оце поклала біля кроваті, а оцей, що лежав біля кроваті, отут от з'єднала оцей поріг, бо вона тут завжди як біжить, і все, в неї лапи роз'їжджаються, вона падає. Тому намагаюся все позастиляти. Да, Мишуня, все, ми з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей. Всім па-па. Будь ласочка, не проматуйте рекламу, нехай пройде реклама і потім ви будете дивитися далі наше відео. Тому що дуже складно зараз, ви бачите, і монетизації немає за те, що порушено авторські права. У мене багато відео заблоковані для монетизації. І взагалі її майже нема. Тому віддячте. Віддячте нам Мією тим, що подивитеся повністю рекламу. Підпишитесь на наш канал, якщо не підписані. Поставити лайк, а також пишіть побільше коментарів. Ми будемо дуже раді. Всім па-па! Лайк, собачки! Лайк, собачки! Лайк, собачки!